Без відвідувачів та від цього ще більш загадкове. Озеро Синевир через карантинні обмеження зараз не приймає туристів, яких зазвичай у цю пору тут хоч відбавляй. Торгівельні ядки порожні, автентичні тутешні корчми зачинені. Раніше так тихо і порожньо на озері Синевир бувало хіба що 7 ранку. Зараз тут так кожен день, ось уже понад місяць. А все через карантинні обмеження. На карантині зараз і решта туристичних об'єктів Національного природного парку Синевир. Наразі відвідування озера Синевир та реабілітаційного центру бурих ведмедів, таких найбільш популярних місць серед туристів, не здійснюється зі зрозумілих причин. Ми сподіваємося, що після закінчення карантину все буде відновлено так, як зазвичай було. А зазвичай було так, що особливо активний туристичний сезон припадав на першу декаду травня. Цього року цей туристичний сезон не відбудеться, але після закінчення карантину ми сподіваємося, що туристи знову поїдуть в національний парк. Але вже з врахуванням того, що буде безпечно відвідувати такі місця. Не побачити відвідувачів і в центрі реабілітації бурого ведмедя. З людей тут лише ті, хто піклується про чотирилапих. Поки у людей карантин, життя бурих ведмедів в реабілітаційному центрі тече своїм ходом. Чотирилапі грайливі та бадьорі. Єдине, чого тут не вистачає зараз, то це відвідувачів. Однак ведмеді з цього приводу не особливо засмучені. Нечастих відвідувачів, таких як, приміром, журналісти-ведмеді, можуть трохи побалувати своєю увагою, втім, недовго, адже зараз вистачає в них і своїх справ, приміром, поніжитись в променях весняного сонця. Тим часом туристам цьогоріч насолодитись карпатськими краєвидами навряд чи вдасться. Через карантинні обмеження туроператори були змушені скасовувати свої подорожі. Звичай травень місяць і початок, це у нас є початок туристичного сезону, на який покладають дуже великі надії і власники садиб, і готелів, і колиб. Але в зв'язку з такою ситуацією все зараз закрито і багато є туристів, що дзвонять, але туристи це є приватні, які хочуть, на травень відмінили всі, але от на липень, на серпень люди хочуть приїхати, відпочити сім'ями, приватним автотранспортом, то такі туристи постійно віддзвонюють, цікавляться тим, чи можна буде приїхати. Що стосується операторів, туристичних агенцій, людей, які приїжджають великими автобусами, організаторів турів, то зараз від них, як кажуть, немає ніяких замовлень. Все, що було, поскасовували. Без заробітку залишились і ті, хто здавав туристам житло, хто торгував сувенірами та продавав тутешні смаколики. Зараз є, звичайно, великі збитки, тому що рівень доходу нуль. Тобто можна уявити, якщо там травень був місяць, коли в Карпатах це була найбільша кількість туристів. Тобто він, скажімо так, такого, як травневі свята, за цілий рік не було, такого напливу. І зараз виходить, що не буде нікого. Це, звичайно, буде величезний удар по економіці, по тих людях, які жили з цього. Але всі ще плекають надію, що на літо ситуація покращиться. І хоча б такі невеличкі десь групки, якщо все буде добре, то якось трошки дадуть підзаробити. Одна з відомих туристичних локацій – музей під відкритим небом «Старе село» в Куличаві також залишилось без уваги туристів. До слова, у березні тут був пік цвітіння крокусів. Та цього року насолодитись цим видовищем могли хіба що місцеві. Прикро, що топ-3, які на Закарпатті – це цвітіння. Люди не змогли побачити вживу. Це першими починають цвісти наші крокуси в Куличаві. Не побачили туристи цвітіння сакури. Тут розуміємо, що вживу вряд ли чи побачать і долину нарцисів, одиниці. Тобто це обмеження, карантин, він буде впливати. Усім очевидно, що зараз у туристичній галузі простій, причому у цілому світі. Скільки він буде тривати, поки невідомо. А робити якісь прогнози на майбутнє туризмознавці не беруться. Вони будуть виживати сильніші. Справа в тому, що туризм, це моя думка, в туризм останнім часом попадали люди випадкові, можна так казати. Не хочу образити людей, але випадкові – це просто люди, які мали гроші, побудували зелену садибу, додатковий дохід. Виживати сильніше будуть, і тут не говорити, що ті, котрі мають розкручену рекламу там і так далі, тому подібне. Будуть виживати ті, хто любить туризм. Ті,
Втім, є й такі, хто знайшов рішення, як буде якось утриматись на плаву. Вони почали організовувати онлайн-екскурсії та віртуальні подорожі. Люди стараються зараз, проводять Закарпаття в цілому, та проводяться онлайн-екскурсії. Люди працюють, люди на своїх місцях, тобто хто любить ту роботу, він рухається далі, шукає можливі шляхи виходу з ситуації і так далі, тому подібне. Звичайно, це не те, що би хотілося, бо живе слово екскурсовода, вживу побачити об'єкт, доторкнутися тої частинки історії нашої. Одне питання – побачити його на фотографіях і в онлайн-програмі, в цьому це інше. Добре знається на вподобаннях мандрівників Василь Худенець, колишній голова села Колочава. Розповідає, багато туристів раніше сюди приїжджали з Чехії. Всім відомо, що Колочава в першу чергу славиться тим, що тут дуже добре налагоджені зв'язки з Чеською Республікою. І відповідно через те, що довгий час проживав чеський письменник на території села, вював наше село ославив, тому що всі це письменник Іван Ольбрахт, який проживав на території нашого села довгий час, але саме цікаве, що майже всі ті твори, котрі на той момент він написав, він за дієві особи брав конкретні історичні постаті. Чеського туриста у нас було багато і постійно є, і багато закладів, вони адаптовані майже на 90% до чеського туриста, тому що той турист трохи інший, в нього інші запити від українського, це більш активний турист, турист, який більше хоче до живої природи, до незайманої природи. Тому з цим, я думаю, особливо в цих людей на сьогоднішній день, можливо, буде проблема. Тому що навіть якщо карантинні заходи у нас припиняться, то на сьогоднішній день поки ще невідомо, чи зможуть іноземці приїжджати до нас. Втім, попри карантин, замовлення на оренду сади продовжують надходити. Втім, далеко не всі тутешні готові приймати відвідувачів, адже Міжгірський район поки залишається єдиним в області, де не виявили коронавірус. І люди хотіли б, щоб так і надалі залишалось. Замовлень дуже багато, туристи активні, особливо на відпочинок в окремі будиночки, де можна готувати їжу, тобто де люди можуть чимнайменше контактувати з іншими. Таких замовлень є багато, але все буде залежати від того, яка ситуація, коли карантинні заходи будуть послаблені. Тож мальовничі куточки краю наразі залишаються спорожнілими. Туристи поки не можуть сповна насолодитись красою Карпат. Місцеві підраховують збитки, і лише природа залишається у виграші. Тільки зараз вона може відпочити від людей і постійної метушні та зосередитись на своєму оновленні та природному збагаченні.